Як ви вважаєте, яким чином факт зближення Росії та Китаю, які, в принципі, розпочалося ще й до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, впливає на ті рішення, які ухвалюються нашими західними союзниками щодо підтримки України? Тому що, в принципі, не в одній роботі в якихось західних інститутах, там різних лідерів думок західних, інтелігенції, я читав про ризик зближення Росії з Китаєм, і що це має бути той ризик, на який слід зважати, в тому числі Сполученим Штатам, коли вони планують якісь наступні кроки в реалізації своєї геополітичної стратегії. Ну, по-перше, саме Китай є ключовим суперником Сполучених Штатів Америки. Не ворогом, а саме суперником. Так він проходить по всіх документах, які приймались там в США. Тут, до речі, можна згадати Тихоокеанську доктрину Байдена, яка була прийнята в жовтні 21-го року, тобто напередодні повномасштабної війни Росії проти України. І там саме Китай названий Сполученими Штатами Америки як ключовий супротивник в Тихоокеанському регіоні. А сам Тихоокеанський регіон названий ключовим геополітичним вузлом інтересів Сполучених Штатів Америки. Тобто бачимо таку трансформацію північно-атлантичної політики в Тихоокеанську і регіон Індійського океану. Тобто переміщення центрів уваги Сполучених Штатів Америки з Північної Атлантики в Тихоокеанський регіон і Індійський океан. Ну і саме, наприклад, військовий блок АУКУС, який там Сполучені Штати Америки створював разом з Австралією, він якраз і був направлений проти Китаю. Тому в даному випадку, звісно, що стримування Китаю як найбільшої військової потуги, економічної потуги, інноваційної потуги поза Сполученими Штатами Америки, він буде ключовою задачею для Білого Дому. Тобто Китай, ну, якщо дивитись там документи останнього їхнього з'їзду Комуністичної партії Китаю, до 2050 року вони поставили собі ціль стати найбільшою технологічною державою світу, саме технологічною. Тобто вони зараз роблять ставку на розробці власних технологій. Тому для Сполучених Штатів Америки, звісно, що це виклик, на який треба відповідати. Такий самий виклик, як колись було протистояння з Радянським Союзом. В цьому контексті я б не став легковажити фактором Північної Кореї. І, до речі, американці їм не легковажать, вони навпаки ставляться до цього дуже серйозно, тому що Північна Корея – це фактично проксі-країна, яка перебуває в орбіті політики Пекіну. Фактично Північна Корея виконує ті функції, які Китай офіційно виконати не може. Тобто Китай, наприклад, не може офіційно допомагати Росії в війні, але він може це робити, наприклад, через Північну Корею. Аналітики Defense Express говорять, що саме Північна Корея може таким стати своєрідним хабом для постачання зброї з Китаю. Я, до речі, у вас в ефірі казав, що Північна Корея може перетворитись на своєрідний Урал для Росії там часів Другої світової війни. І про це потім писали і багато західних видань. Тобто, і, до речі, зараз аналітики спостерігають дуже сильне збільшення вантажообігу між Північною Кореєю і Росією. Дуже багато потягів йде, і вони, очевидно, не з рисом, з іншим вантажем. Тому Росія з чим зіткнулася? Вона зіткнулася з такою своєрідною стелею зростання власного ВПК. Тобто вони запустили все, що змогли, але все ж таки формат суспільства споживання, він не дозволяє перейти до жорстких таких мобілізаційних методів, до такої патагонної трудової системи, працювати так, як колись там працювали за продуктовий пайок там під час Другої світової війни. Тому Росія, вона фактично зараз зіткнулася з колосальним дефіцитом робочої сили. У них зайнятість населення там, ну, безробіття скоротилося до 3%. Тобто фактично це структурне безробіття, там нижче цього показника вже не може бути. Вони залучають звідки тільки можуть кадри, там технічні кадри, робітників, але все рівно не вистачає. Тут поруч є Північна Корея, де суспільство не живе у форматі суспільства споживання, де фактично є командна адміністративна система, і людей можуть примушувати працювати там і в дві зміни, і патагонна система формування трудових процесів. Тобто, що треба Північній Кореї для того, щоб налагодити, стати другим Уралом для Росії там формату часів Другої світової війни? Північній Кореї треба гроші,
і Росія може дати ці гроші. І Північній Кореї треба технології, Росія може дати ці технології, і їй потрібні матеріали, сировина, тобто з чого все виробляти. Метал там, і інші ресурси. Росія, в принципі, теж може це дати. Тобто тут я не бачу взагалі ніяких таких от перешкод, які б завадили Північній Кореї нарощувати власне ВПК. Так, це дійсно буде форматом Радянського Союзу 70-х років, але погодьтесь, що в 70-х роках Радянський Союз міг виробляти дуже багато вбивчого заліза. І снарядів, і ракети, всього іншого. В Радянському Союзі були проблеми з жіночими там сапогами, але не було проблем з виробництвом набоїв і снарядів. Тому я вважаю, що Північна Корея – це такий фактор, який зараз Китай і Росія будуть застосовувати для того, щоб обходити санкційні обмеження. І, тобто Північна Корея буде робити те, що не може дозволити собі робити Китай. Тобто напряму буде допомагати Росії. В принципі, Північна Корея може стати навіть таким своєрідним хабом для збірки зброї з китайських аналогів. Тобто Китай може постачати якісь комплектуючі, з яких потім Північна Корея буде збирати цю зброю. Вона фактично буде походженням з Північної Кореї, але за суттю це може бути така посередкована допомога Китаю, яку Китай буде надавати Російській Федерації.